так виглядає бот, чи гра із кулями, чия історія бере свій початок ще від часів Римської імперії, досі популярна в Італії, Туреччині, на Балканах та в Південній Америці. Віднедавна грають у ботче і у рівному. Це гра на точність, на увагу. Кидається основний білий м'ячик на поле. Далі команди виходять і повинні чотири, в общем, кожен учасник повинен кинути м'яч. Виграє та команда, де буде більше м'ячів по відношенню до цього білого. Цей турнір із ботче особливий, бо приурочений до Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна. Участь у змаганнях беруть сонячні діти. Маленька Каріна вже має досвід перемог на всеукраїнських турнірах з ботче. Тут іде м'яч. А ще що треба робити? Якщо м'ячик, що такий, можна кутити. Допомагають діткам із особливими потребами досвідчені та відомі у рівному спортсмени, футболісти-паралімпійці Василь Ажнюк та Ігор Косенко, а також легкоатлетка, учасниця Олімпіади у Ріо Ольга Котовська. Не могла відмовити. Мені самі дуже приємно приєднатися до такої події. Правила ігри, так, вже зрозуміла. І навіть появився такий великий мандраж, як у кожного спортсмена перед справжніми змаганнями. Змагання з ботче водночас стали і благодійною акцією. Усі охочі могли пожертвувати кошти на ремонт школи профорієнтації для дітей із синдромом Дауна. Долучити людей, по-перше, до проблем і можливості людей з синдромом Дауна. По-друге, розказати, що наші діти можуть, в принципі, грати, можуть показувати результати. І нам дуже важлива підтримка спортсменів, того, що, як правило, вони виступають нашим, вони вчать наших діток, допомагають. Роман Сврида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».